Напередодні довгоочікуваних новорічних канікул велике загальношкільне свято відбулось і в Березівській школі Балтської об'єднаної громади. Окрім запальних хороводів, веселих руханок, постановок за участі казкових персонажів, цього дня усіх дітлахів дуже порадували привітання і солодкі подарунки від народного депутата України Олексія Гончаренка. Велика шкільна актова зала цього дня ледве вміщала усіх учасників та гостей свята. Дітки в святковому вбранні. Трохи схвильовані батьки, усі з нетерпінням очікують новорічних веселощів. Свято Нового року традиційно святкуємо в школі кожен рік. Ви бачите, яка кількість у нас дітей, батьків, тому що це свято для дітей, свято веселе, свято із подарунками. Педагогічний колектив школи працювали дуже в такому напруженому режимі, тому що самі розумієте, що це кінець навчального року, що це контрольні, це заліки, але ми старалися зробити для дітей дуже чудове і гарне свято. За традицією, на початку до усіх присутніх звернувся староста Обжильського старостинського округу Дмитро Форостяний, котрий розповів про досягнення сільської громади за рік та висловив сподівання на рік прийдешній. Я вітаю всіх присутніх із наступаючим новим календарним роком. Нехай доля і Бог зроблять все можливе для того, щоб ви були щасливі, щоб цей рік пройшов успішно для кожного із вас. Звичайно, що кожен навчальний заклад нашої держави сьогодні по-своєму, індивідуально готувався до того, щоб кожній дитині зробити якомога це свято яскравішим, це свято незабутнім, таким, щоб воно запам'яталося надовго. Я ціную клопіт кожної мами і батька, хто прекрасні підготував сьогодні для діток костюми. Тому що такими, як сьогодні ви є, діти, ви буваєте тільки один раз в рік. І тому ви всі сьогодні чарівні, ви незвичайні. І мені дуже приємно сказати про те, що свято, яке сьогодні проведеться в нашій школі, буде підсилено емоціями вашими, вашою радістю, завдяки нашим спонсорам. Це є люди, які піклуються про нас не тільки ті, що живуть у нашому селі, не тільки ті, що проживають біля нас, а є і в нас прекрасна сьогодні нагода подякувати депутату Верховної Ради Олексію Олексійовичу Гончаренку, який виділив нашу школу. Ми до нього звернулися із проханням, щоб він зміг придбати подаруночки для всіх, не тільки для учнів початкових класів. І він щиро це зробив. Ми йому за це великою вдячністю сьогодні говоримо слова подяки. Не дивлячись на те, що сам народний депутат не зміг особисто побувати на святі, однак усі березівці отримали щире відеопривітання від Олексія Гончаренка. Шановні мешканці села Березівка, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Я бажаю вам всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, добробуту. Я бажаю вам, щоб ваші рідні та близькі завжди були поруч з вами. Я хочу, щоб у 2019 році збулись всі ваші найзаповітніші мрії. Зі святом вас, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Я вітаю кожного, хто тут присутній. Я вітаю всіх, кого немає в цьому залі. Я щиро вірю в те, що рік прийдешній буде кращий, ніж той, що пішов. Тому що нам треба в Україні мир в цьому році, нам треба злагода, нам потрібне процвітання, нам потрібно, щоб у наших дітей була віра в майбутнє і в нас в тому, що ми зможемо своїм дітям дати його краще, ніж воно є зараз у нас. Тож всім нам злагоди в наших душах, Божого благословіння, всього самого найкращого, що тільки можна людям побажати. Я вам бажаю всім щиро в цей час. І дякую, користуючись нагоді, нашій Балінфокомпанії, що вони змогли сьогодні завітати до нас на свято. Тому ми найкраще свято сьогодні покажемо для нашої телестудії. Увага! Увага! Всі подих затримайте і в подорож у світ казковий разом з нами вирушайте. Ми ці чудеса самі створили і Діда Мороза Снігуркою у гості запросив. До нас ще завітала зимонька зима. Жорстока і призлюча,
подарок сніжинок. Зустрічайте їх. Кружиться сніжинка, кружиться сніжинка. Bye.
а підросла ти я, а змінилась. Чого ти, дідусь? Просто ти мене давно не бачив. Все ж ти дивна якась. Вам не здається це дивним, діти? Все ж ти схожа на діти, на кого вона схожа? А де ж ти мою внученьку заховала? А зараз прийду, я їй показала дорогу через казковий ліс. Ми танцюємо буги-буги, папа, чи панцюємо, і на дощі зновимо так. Буги-буги, окей! Буги-буги, окей! Буги-буги, окей! Буги-буги, окей! Рубуємо в пір, а потім Thank you.
Ти на місці, моє речі, але слухай, молодареці, хлопчик сірі там попав, прокав серед ночі. Може, вляво щось пропало? Ні, вгледіли очі. Зайчик номер відшукав, по мобільнику набрав. Аля, сірий, добрий вечір, не згубив було, десь те свої речі. Що ти, друже, слава Богу, в мене все нормально, але зараз, друзі, я обзвоню негайно. До ведмедя вовчик знав номер телефону, лиш би думав, сірий вовк, пан ведмідь був вдома. Ведмідь бурий справжній Соня, не умився, і з просоння трубку телефону взяв. Вовчика ледь упізнав. Вибач, що тебе тут бую. Зачекай, погано чуй. Що сьогодні ти робив, рукавички не згубив? Як же я її зуплю, бо я з рибу місно... А тим часом наш дідусь згадав про пропажу. Друга песика свого в ріс послав він зразу. Наша казка непроста. В ній велика мудрість і наука золота. Казка вчить добрі нам жити, дружбою дорожити.
наліпила, паляничок напекла, а тепер спочить пора. І заснула в теплій хатці на натопленій лежанці, а господар був у полі. Мерщій приніс до хатки, обтрусив байливо лапки. Став у пояс козайчатки. Хто там ходить мені в хатки? Ба-ба-ба, зайчо-дучо, ну сумуєш, не зривається, не дуєш. Як мені не сумувати, звір злодійся забрав, забрався в мою хатку. Я тобі допоможу, звір розказую, витри сліжені зайчато, ось постукаю. Мимо двору йшла лисичка, до струмочка по водичку. Бачить зайчикова хатка, біля неї зайчик і жабка. Кинули відерце лиска, підійшла до хатки близько. Що тут трапилось, питаю, може я вам у пригоді стану? Зайчик плаче. О, лисичку, як мені не сумувати, звір забрався мою сердечку. Зайчику, не плач, поїдь, на такий страшний де звір. Підійду я до віконця, ой-дій очі, дуже сонце, я не бачу тут нічого, мабуть, там нема нікого. У хатинці справді тиша. Пропищала раптом миша. Почекайте тут хвилинку, я обнишпорю хатинку. Мишка двері відчинила і звірят у дім пустила. Я збирався на обід пекти пиріжки та хліб, ось до діжка у кутку, та чомусь вона пуста. Здивувалися звірятка, зайчик, лиска, мишка й жабка. Раптом чують ме за пічки. Я спекла вам палянички, пиріжечки наліпила. Я ще трохи в хаті відпочила. Не зваріть мене, будь ласка, так придумалася казка. З нею я помандрувала, в ліс зелений завітала. Постювала в теплій хатці, гріла боки на лежанці. Я так гарно відпочила і скільки друзів тут зустріла. Зайчиня їй руду листу, жабиня їй сіру мишку. Казка дюймовочка. Давним-давно в одній далекій країні жила була жінка. Вона була самотня, в неї не було дітей. Саме великою мрією цієї жінки було мати маленьку донечку. І ось одного разу жінка пішла до чекунки, яка дала їй ячмінне на зерно. Жінка посадила зерно на клумбі, а на ранок виросла велика, дуже гарна квітка. Аж раптом у квітці щось тріснув, квітка повністю розкрилась. Звідти вилізла маленька-гарненька дівчинка, завишки дюйм, тому її назвали дюймовочка. Не хочу. То попрацюй.
Сонечко, чому ти плачеш? Чи метеликів не бачиш? Швидше поясок тримай. Прив'яжу його до лапи, не доженуться на сажати. Yeah.
посадив дід рібку. Виросла рібка велика, превелика. Тягне дід рібку, тягне, а витягнути не може. Ну чекай же, дам я раду, кликну я скоріше бабу. Бабо, бабо, не лиши, рібку вирвать поможи. Дід, ти бабу сказився, чого до мене причепився? Ще зіряв би край, скоро буде Роксолана. Потім подивимося обручку, суд, відти. Собачку Жучку. Жучко, Жучко, не лежи, рібу вирвать поможи. Чоловік собаки друг, чоловік собаки друг, это знають всі вокруг, это знають всі вокруг. Понятно, всім так дважды два, не добрее существа. Ну і хазяї нас мішають, собачки рібку не їдять. Діду, на мене не надійся, до мурки краще ти звернися. Чоловік собаки друг, чоловік собаки друг. Кличе дід кіцьку мурку. Мур, не лежи, рібку вирвать поможи. Зажурів дід не на жарт. До кого звернутися слід? О, Касі більше не допомогла. Але коли ж то було? Касі більше не знайдеш. Отравили всіх, агеш. Правда, чув я, що Оришка завела у себе вишку. Для комп'ютера вона ніби дуже помічна. А у роздумах зажурі минула вже й осінь, а рідка на городі досі. Аж тут зашурхотіло щось стиха. Глянув дід, а тут і миша. Я хоч танцюю, я хоч силою тягаю.
Рятувальники казкові стали прибувати, вирвать рідку діду, стали помагати. Терпіти його не можна, але дід не може. Святковий вальс.
Дніпровська Поліна. Гарним видалось свято в Березівській школі. І, звісно, яке ж новорічне свято без солодощів. Тож після закінчення святкового концерту кожен школярик отримав солодкий подарунок від Олексія Гончаренка. Роман, я тебе хочу привітати з наступаючими святами таким подаруночком гарним. Слухайся батьків і будь чемним. Я тебе хочу привітати подаруночком від народного депутата України Олексія Гончаренка. Скажи, будь ласка, тобі сподобалось свято? Так, свято було дуже гарне. Ми веселились, танцювали. Я хочу побажати здоров'я, щастя і багато всього найкращого. Мені дуже сподобався подарунок. Дякуємо, звичайно, і всіх, хто приєднався до вітань, до новорічних подарунків, особливо Олексія Гончаренка, народного депутата, який подарував дітям дуже гарний настрій, тому що ви знаєте, що солодощі для дітей в новорічні свята – це, напевне, найголовніше, тому що це подарунки, яких вони чекають під новорічну ялинку, які дасть Дід Мороз. Тому ми дякуємо за ці подарунки. Дякуємо за подарунки!